Наш канал – це відеопутівник, ціль якого – допомогти вам в організації бюджетної, а найголовніше – самостійної подорожі. Сидите вдома, спостерігаючи за тим, як інші подорожують, та гадаєте, що це надто складно і дуже дорого? Досить! Вирушаймо пізнавати цей світ разом з нами! Як добратися, локальний транспорт, ціни на проживання, харчування, найцікавіші локації, поради, перевірені на собі лайфхаки. Усе це